Вони хочуть зараз розпиляти 3 мільярди доларів, які отримали від Стокгольмського арбітражу. Кажуть, ми такі великі, ми боролися за ці гроші, ми їх вернули, і тому ми маємо 30 мільйонів доларів отримати премії. Ну, по-перше, хочу нагадати, вони вже за цей Стокгольмський арбітраж 2 роки тому отримали премію, 1,5 мільярда гривень. Тепер, виходить, другий раз отримують премію. А за що? І головне, а чиї це кошти? Давайте розберемося, 3 мільярди доларів, які ми отримали. Це кошти українців і українських підприємств, які переплатили за дорогий газ. Чому українці не повинні отримати ці гроші? За що можуть посадовці «Нафтогазу» отримати премію? За збільшення видобутку газу, за енергомодернізацію, за те, що Україна реально стає енергонезалежною? Тоді, да, будь ласка, як і в будь-якій світовій компанії, платять бонуси за KPI. А коли тут ми стаємо більш залежними, ми продовжуємо купувати імпортний газ, у нас зношена енергосистема країни, а вони собі премії виписують. Тому ми пропонуємо, коли уряд і влада брешуть, що вони нічого не можуть зробити з «Нафтогазом». Я, коли буду президентом, я зроблю з «Нафтогазом». Більше того, я зараз пропоную їм, що треба зробити. «Нафтогаз України» – це державна компанія, якою керує уряд від імені держави. Наглядову раду призначає уряд. Тому уряд має повністю всі законні повноваження розподілити 3 мільярди доларів, які Україна отримала по Стокгольмському арбітражу. Куди спрямувати ці кошти? Не в офшори, не в кишені посадовців «Нафтогазу». У них і так немає погані зарплати, у них непоганий соціальний пакет, вони офіційно працевлаштовані, на відміну від мільйонів українців, і в них буде непоганий запас там в офшорах. Куди діти ці 3 мільярди доларів? Щоб знову не розікрали, не роз'їли. Подивіться, скільки в бюджеті передбачено коштів на енергомодернізацію. Менше 1 мільярд гривень на 20-й рік. А все інше люди роблять за свої гроші. Котел енергоміський купить за свої гроші. А де взяти бабусі в селі 30 тисяч гривень, щоб купити той котел? Вікна, двері, утеплення під'їздів – все за свої гроші. Котельні, понятно, ніхто не ремонтує. Тому треба внести зміни до бюджету і збільшити витрати на енергомодернізацію мінімум у 10 разів. Щоб це робилося за рахунок коштів державного бюджету і щоб люди меншу платили платіжку. І друге – напрямок використання коштів – в видобуток власного газу. Інвестувати туди, щоб видобували свій газ, щоб не купували імпортний газ і щоб навпаки продавали цей газ на експорт і приводили валюту в Україну, а не виводять через офшорні схеми і через прокладки.